Вот это все надо снять, закрыть. Два лічильники на воду, один на гарячу, інший на холодну, має вдома Марія Феодосіївна. Їх вона повіряє кожні 4 роки. Минулого разу лічильники доводилося самостійно демонтувати та відвозити до головного офісу водоканалу, твердить жінка. Цього року відділ підприємства Соборного району їй повідомили, схема повірки не змінилась. Я говорю, куди нести? На красную. Я говорю, куди? Ну, красная большая, в район Троицкого рынка. Ну, куда именно? Ну, тогда это через несколько раз я добилась, что сказали номер, куда надо сдавать счетчики. Така схема для жінки ні фізично, ні фінансово не посильна. Нужно же находить человека, который это сделает. А человек, который приходит делать, даром же не будет делать. Значит, нужно снять, поставить временную какую-то, там трубочку, чтобы можно было пользоваться водой. А потом, когда проверят счетчики, их же снова нужно прийти, то снять, а счетчики поставить. И снова вызывать контролера, чтобы она пришла, запломбировала. На противагу пані Марії Олена Новікова має позитивний відгук. На двері під'їзду висіло об'явлення, де перечислені були кілька квартир, одна з яких наша, що чекайте мастера по перевірці счетчика. Прийшов парень з ноутбуком, з якоюсь комп'ютерною програмою, отримав доступ до нашим счетчикам. От нас взагалі нічого не требувалось, він попросив включити воду. І через 15 хвилин він вже всі зробив свої заміри і сказав, що через 10 дней нам позвонят по тому номеру, который у нас указан в контракте, и сообщат, все ли у нас в порядке с счетчиком. Редакция 9 каналу провела интерактивное опитування серед глядачів. 58% проголосували, що проблем з повіркою не мали, 42% проголосували, що мали. Тож, що робити, коли споживачам пропонують різні способи повірки? Причому один виглядає як комфортний і логічний, інший – складний і небезкоштовний. Дніпроводоканал посилається на постанову Кабміну, що набула чинності з 1 січня 2016 року, а саме порядок надання засобів вимірювальної техніки на періодичну повірку, обслуговування та ремонт. На сьогодні планова держперевірка водолічильників, встановлених у абонентів мешканців багатоквартирних житлових будинків, в більшості випадків проводиться спеціалізованим проливним пристроєм. Перевагою цього варіанту є проведення робіт безпосередньо на місці експлуатації лічильника. Тобто демонтаж засобів обліку з водопровідних вводів квартири не потрібен. Тож із офіційної письмової відповіді постачальника виходить, що демонтувати водолічильник особисто навіть у присутності співробітника з водоканалу споживач не повинен. Обов'язок абонента – надати доступ до лічильника. Навіть за рекомендацією посадових осіб водоканалу споживач не повинен там робити певні втручання чи якісь операції, пов'язані з зупинкою роботи засобу обліку, його демонтажем. Є стаття 20 закону про житлово-комунальні послуги. От якщо дійсно споживач там почне проводити певні маніпуляції із цими приладами обліку, і потім вони вийдуть з ладу, от тоді дійсно водоканал має повне право сказати: «О, шановні, так ви ж самі там це все нахімічили, тому вибачте, будь ласка, ви самі будете його ремонтувати». Якщо ж представник водоканалу все ж таки вимагає займатися демонтажем лічильника самостійно, адвокат В'ячеслав Шестеряков радить діяти так. Перший спосіб – так зване звернення з надією. Споживачі можуть звернутися із письмовою скаргою до місцевого органу самоврядування, кому підпорядковується комунальне підприємство «Водоканал». В такому випадку є ризик отримати чергову відписку про те, що там це підприємство є самостійною юридичною особою, самостійно визначає там порядок своєї діяльності, в нього є там свій директор, який несе за це відповідальність. З більш вищого щабля буде спущено до підприємства все-таки вказівку не порушувати чинне законодавство, бо це є очевидне порушення. Другий спосіб – антимонопольний. Споживачі мають право написати скаргу до антимонопольного комітету. Оці всі дії мають ознаки зловживання цим монопольним становищем. І тому необхідно мешканцям таких будинків звертатися до антимонопольного комітету, писати скарги, і штрафи за такі дії, які є зловживанням монопольним становищем, є дуже і дуже значними і вагомими. Мова йде про сотні тисяч, іноді мільйони гривень. Третій спосіб – довший, але не менш дієвий. Споживачі після письмових звернень у всі інстанції можуть звернутися до суду. І додатково адвокат радить споживачам не нагадувати про те, що у вас настав термін повірки. Сповіщати про необхідність перевірки лічильника має сам постачальник. Евеліна Михайленко, Максим Бодраченко, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.